У Харківській області на смерть збили 11-річну дитину. У вівторок, 24 жовтня, у СМТ Слобожанське Харківської області автомобіль УАЗ здійснив смертельний наїзд на дитину пішохода, повідомили в обласній поліції. Слідча група встановила, що 30-річний мешканець СМТ Слобожанське не впорався з керуванням і на смерть збив 11-річну дівчину. За даними фактом відкрито кримінальне провадження за ЧА. 2 СТ. 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Нагадаємо, що у Закарпатській області внаслідок ДТП на об'їзній дорозі у Хусті загинув водій Volkswagen, двоє пасажирів Opel Vivaro постраждали. За матеріалами сайту news.gr.com.